На Донеччині стартував 11-й міжнародний економічний форум «Відкритий Донбас». Організатори – Донецька торгово-промислова палата та обласна адміністрація. До Бахмута, колишнього Артемівська, де проходить захід, приїхали керівники програми ООН, голова представництва ЄС в Україні, надзвичайний та повноважний посол Естонії в Україні, аналітики та експерти нашої держави та зарубіжжя. Форум триватиме 2 дні. За цей час учасники планують обговорити шляхи залучення інвестицій у регіон, надання можливості для розвитку малого та середнього бізнесу, а також зруйнувати штамп, який вже сформувався у суспільстві, що Донбас – це війна. Натомість показати, що цей регіон, попри все, привабливий для інвестицій. Ми, готуючись до цього форуму, підготували дорожню карту відновлення інфраструктури Донеччини. Це значить не тільки те, що ми хочемо відновити зруйноване війною будівлі, дороги. Ми хочемо побудувати на зовсім інших засадах інфраструктуру Донеччини. Відновлення має бути в розрізі децентралізації, в розрізі громад. Інвестори дивляться на наш регіон і дивляться з великим інтересом, тому що любая война заканчивается. Мы очень много общаемся сейчас, мы очень много ездим, разговариваем с потенциальными иностранными инвесторами. Я вам абсолютно ответственно заявляю, этот интерес есть. Безусловно, потому что наш регион очень богатый регион. Это человеческие ресурсы, это индустрия, это инфраструктура. И перспективы в этом регионе есть. В рамках форуму голова Донецької обласної державної адміністрації підписав договір із заступником голови правління Ощадбанку про надання кредитів для розвитку малого та середнього бізнесу. З тих коштів, які Ощадбанк залучає через ЄБРД, через інші фінансові інституції наших партнерів із-за кордону. Тобто ми також хотіли, щоб малий і середній бізнес через Ощадбанк мав фінансовий ресурс в вигляді кредиток не більше 9% річних. Розширений репортаж з форуму дивіться завтра у нашому ефірі.